Родина Клейн – вимушені переселенці. Кілька місяців тому, тікаючи від обстрілів, батько, мати і дві доньки виїхали з Оріхова до Запоріжжя. Наразі не мають постійного житла і бази для тренувань. Попри це, для сім'ї Марії було дуже важливо підготувати дівчину до участі в чемпіонаті світу з ММА і зібрати кошти на дорогу і проживання в Абу-Дабі. Ми приїхали в Запоріжжя. В Запоріжжі нас зустріли. Зустріли волонтери, друзі. Познайомили нас з дуже чудовими людьми, спортивним комплексом, де ми і проходили останню підготовку до самого чемпіонату світу. Щоб поїхати на змагання, це була дуже дорогенька така поїздочка. Проживання в Абу-Дабі. Дуже дороге проживання, дуже дороге. Ну, все остальне теж. Дуже дорога країна. Гроші для Марії збирали жителі Оріхівської громади, Запоріжжя, допомогли волонтери, але основну матеріальну підтримку родині Клейн надали українські військові. Коли встав цей питання взагалі фінансовий, я кажу: «Ахмет, ну давай поможемо, чим зможемо». Грубо говоря, нас там 120 чим-то чоловік, ну, грубо говоря, це так образно. Просто я об'їхав ребят, говорю: «Пацани, така ситуація, можете допомогти, хто хоче». Ну і ми там почали збирати. Хто скільки змог, то есть ніхто нікого не принуждав. Так ми там кое-які гроші зібрали, переслали Ахмеду, Маші на поїздку в Абу-Дабі. За такої підтримки здобути перемогу було неважко, говорить Марія Клейн. Мої суперниці були з Ірландії, з України та з Туреччини. Моєю першою суперницею це був поєдинок з дівчиною з Ірландії. Я очікувала, що вона буде доволі сильною, але в мене добре вийшло проти неї вистояти та перемогти її. Остання суперниця була з Туреччини. Як по мені, вона була найсильнішою з них, але це оказалася помилкова думка. Вона була така ж, як і вони, та я її перемогла. На чемпіонаті світу родині Клейн пропонували переїхати до Чехії, а Марії, відповідно, представляти цю країну на світовій арені, говорить Ахмет Клейн. Сім'єю вирішили повернутись до України. Нині Марія продовжує тренування, у планах виступити в олімпійських видах спорту. Олена Пода, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.